Ось, дорогі друзі, ви бачите, як кут працює в самих різних форматах. Ви подивіться, чого в нас тільки немає для дітей, які із Запоріжжя приїхали в Київ. І ось тут Міла, ось тут всі шлють їм допомогу. Ну, а нам приємно, що кут працює як кут для всіх. І як в плані мистецтва, і як в плані гуманітарної допомоги. Так у своєму відео розповідає Володимир Смотритир про збір одягу в монотеатрі «Кут». Це не гуманітарна допомога, це наші хмельничани, які мали лишні речі, які їм вже не потрібні, але вони буквально нові. Нових 60 штук штанів для дітей. Ой, чудо. Це відправляємо зараз на Київ. Для тих дітей, які приїхали з Запоріжжя без батьків, без мамів, без нікого. Тому ми шукаємо теплі речі, штани, взуття, кофти, зимові курточки. Одна з ініціаторок збору речей, Ємілія Німцович, жінка, розповідає, допомогу збирають на замовлення однієї з військових частин, яка дислокується у Запоріжжі. Разом із колегами зібрали більше 15 великих мішків одягу. Усе для дітей різного віку. І це від 3 до 6, від 6 до 9 років, від 9 до 12 і більше до 14 років. Нас так просили. Це приносять хмельничани, це наші знайомі, які ми раніше збиралися, це ті люди, які збиралися раніше, творчі вечори проводили. Ми вже відправили, зараз кажу, машин, напевно, з 8 або й 10, якщо не більше. Окрім одягу, каже Ємілія Німцович, необхідні продукти і медикаменти. Нам сказали, що потрібні медикаменти з обезболюючі, в общем, такі перев'язочні матеріали. Ми працюємо вже десь більше 2 місяці з ними. Передавати будемо машинами і речі, і воду, і продукти будемо збирати, бо тому що дійсно кожен день от просять, щоб дітям допомогти, особливо маленьким дітям. Немає памперсів, немає продуктів харчування. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.